не теряємо чувство юмора, як кажуть, не той. Живемо. Падає, горить, зривається, я ж кажу, ховаємося по погрібам. Так, про своє сьогодення у селі Новоданилівка Оріхівської територіальної громади розповідає Антоніна. Каже, немає дня, аби по селу не гатили. Ну, якщо брати 2 дні назад, це був дурдом. Ми сиділи в погрібі і нас більше 4 години крили. В будь-яку минуту ось очки бах, трах, не знаємо, куди бігти, ховатися. Наш підвал уже розбитий. Хата в сина, син у мене. Там 3 дітей було в підвалі. Тільки вийшли вітеля, я ж коли приходжу, якраз той. Там півхати в нас немає. Попри щоденну небезпеку, Антоніна порається на городі та робить запаси на зиму. Каже, розуміє, що зима буде важка. Це сусідські городи. То, що людей немає, просять, я ж кажу, то перебираю, людям порозносю. Годуємо собак, котів, свиней, курей, все, що є. Ну, тільки це нас кухонька, я не можу тут ремонт зробити, тому все. Ви знаєте, що я роблю? Я в основному тут очки закриваю. Ото сипляться стекла, ви ж бачите, вже той пленку запивали на раз. Сипляться стекла, я оце тут очки, на свій страх і риск. Чесно говоря, я не боюся. 4 місяці у селі немає електрики. Воду подають раз на тиждень. Готує Антоніна на газовій плиті. Каже, пощастило, що змогли дістати балон. Виїжджати? Ну, чесно говоря, нема з чим. Чоловік, зараз, виходить, хазяйство їхнє законсервоване, тому що ніде ж немає роботи. От тут бомблять, хазяйство їхнє звернулося, виходить, їм роботи немає, він то, ну, одна я на пенсії, оце тягнув все. Вода подається 2 рази на тиждень, з паливом проблеми, ну, як є, то постійно подаємо, качаємо генератором, бо світла ж немає. По газу ми вийшли з ситуації, я їжджу на Запоріжжя, заправляємо балони газові людям, тобто поїсти є. Хоч якось, ну, приготувати є. Газу немає вже більше 3 місяців, перебита у нас ГРП. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Новоданилівці було пошкоджено 40% споруд, а загалом в Оріхівській територіальній громаді понад 400 будинків та інфраструктурних об'єктів. Є такі будинки, які вже відновлені, просто не підлягають, тобто людям нікуди повертатися взагалі. Ну, а де там ще можливо щось зберегти, у нас ж працює, я його називаю 2Б, будівельний батальйон. Це 2 хлопці у нас і ще кілька працівників їм на допомогу від комунальних підприємств. І те, що ми отримуємо від держави, від різних фондів, будівельні матеріали, це і плівка, це і брезент, це і USB. Хлопці зовсім безкоштовно, своїми силами відновлюють там, де це ще можливо. Ну, хоча б консервують ті об'єкти, щоб вони остаточно не прийшли на дію. Альона Анталуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.